Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті навколо нього станом на 24 січня. У нас сьогодні рівно 700-й день від початку російського повномасштабного вторгнення. 700 днів триває велика війна. Путін думав, що вона за 7 днів закінчиться, але бачимо, що сталося зовсім не так. І залишається рівно місяць до другого року, роковин, власне, від початку російського вторгнення повномасштабного на українську територію. Сьогодні будемо говорити перш за все, звичайно, що про головну тему сьогоднішнього дня. Нещодавно вона просто розірвала інформаційний простір. Біля Білгорода збили російський військово-транспортний літак Іл-76. Що там насправді відбулося? Адже зараз фактично з російського боку триває розгін кампанії про військовополонених, які нібито загинули на тому борту. І росіяни стверджують, що збивали з української території цей літак. Але ми розглянемо факти, відео, фото і будемо робити, власне, свої висновки. Головне управління розвідки тим часом розкрило деталі операції зі знищення літаків Ту-22 стратегічних бомбардувальників влітку минулого року в Новгородській області. Там під час відходу групи українських спецпризначенців загинув офіцер високого рангу. Його нагородили званням Героя України. Так само про цю операцію поговоримо, адже вона розкриває дещо ті підходи, які використовують українські спецслужби для атак по деяких об'єктах на російській території. Українські танки тим часом буквально розірвали ворожу піхоту на Лиманському напрямку біля Ямполівки, біля Креміної. Побачимо і кадри цього бою, і, власне, і про його наслідки для росіян теж поговоримо. Херсонщина знову опинилася під бомбами росіян. Загинули люди у Береславі, біля Кринок ліквідували білоруського офіцера, який штурмував лівий берег Дніпра разом з росіянами. Невже білоруси воюють там у великій кількості? Зокрема, на цьому напрямку про це поговоримо і поговоримо загалом, як саме їх залучають росіяни в свою окупаційну армію. Ну, почнемо, власне, із подій, які сталися над Білгородом, або біля Білгорода, правильніше сказати. Адже насправді село, де впав цей літак, добряче віддалене від Білгорода кілометрів на 50. Ну, да, ми його зараз покажемо на карті. Ось місто Короча, це Корочинський район, де це сталося. А ось село Яблуново або Яблуневе у Корочинському районі. І точка, де приблизно цей літак упав. Власне, ми побачимо зараз, що відстань від української території, наприклад, від Козачих Лопаней, це приблизно 100 кілометрів, якщо напрямок на Харків брати по карті. Якщо ж брати отак прямо з півночі на південь, в Куп'янськ, район зазирати, скажімо так, поруч із Вовчанськом, то, звичайно, ця відстань по прямій приблизно становитиме 50-60 кілометрів від цього села. Ну, але дуже сильно сумніваємося, що українські цінні системи ППО, такі як Айріс-Т чи Петріот, могли бути розташовані так близько до кордону з Росією, де працюють російські ДРГ, де літають активно їхні дрони, працює аеророзвідка і так далі. Але про все по черзі, отже, власне, ми маємо місце збиття цього літака. Є також відео його моменту падіння. Зараз можемо поглянути. Це відео з'явилося приблизно об 11 ранку сьогодні. І, власне, там бачимо, як літак різко втрачає висоту. По ходу від нього навіть відвалюється якийсь фрагмент, якщо детально оглянути це відео. І потім дуже потужний вибух. Стовп вогню, такий навіть купол вогню піднімається. Згодом і темний дим. Спочатку навіть було враження, що це якийсь паливно-заправник вибухнув. А ось щойно блимнуло саме на екрані місце, де, ймовірно, розірвалася зенітна ракета у небі перед, власне, вже падінням цього літака. Ми зараз спробуємо і це фото знайти, вам показати. От, власне кажучи, цей момент теж дуже важливий, адже фактично на цьому відео зафіксовано і причину, ймовірну причину падіння цього літака. Йде мова саме про використання зенітної ракети. Вже згодом почали множитися версії, хто цю ракету випустив, хто її запустив, але от вона чітко проглядається на скріншоті із цього відео. Можемо зараз ще раз зупинити і показати цей кадр. Ось ця хмарка, темна хмарка, така схожа на гриб. Це, власне кажучи, місце влучання, ймовірного, в літак саме зенітної ракети. Якого типу, невідомо, але цю версію вже бачимо більшість коментаторів,
партнерів, в тому числі і з українського боку, розглядають як основну версію. Ну і також відразу ж погляньмо на місце падіння літака. Отже, що ми тут бачимо? Це чисте поле, це уламки, які тут валяються, і не видно тіл загиблих, адже росіяни стверджують, що на борту загинуло понад 70 осіб. Отже, бачимо уламки і фактично більше нічого вирве від місць падіння, от якраз фрагментів літака. По снігу можна, власне кажучи, досліджувати те, що там сталося. Ось ще один кадр, так само, який опублікували російські телеграм-канали, теж уламки, ходять якісь люди, досліджують територію, але великої кількості тіл ми не бачимо. Зрештою, вибух був доволі потужний під час уже саме того, як літак врізався в землю. І не виключаємо, що якраз сила цієї детонації, цього удару теж повпливала на кількість останків, які на місці події можна зараз знайти. Але все це насправді версії. Отже, що почало з'являтися вже по ходу в інформаційному полі після того, як стало відомо, що Іл-76-й літак було або збито, або він сам з інших причин впав і розбився в районі Бєлгорода. Отже, це, по-перше, військово-транспортний літак. Його часто росіяни використовують для, зокрема, перевезення десанту, як ми знаємо. Інформація про його падіння з'явилася о 10:45 приблизно. Губернатор Гладков написав, що терміново виїжджає на місце і так далі. Згодом ми побачили це відео, яке щойно, власне, транслювали і прокоментували. Ну і, власне, видно, що в процесі падіння відвалюється якийсь елемент від фюзеляжу літака, тобто він розвалюється на ходу фактично, дуже різко втрачає висоту, і видно цю хмарку ймовірного влучання зенітної ракети. Версію про збиття, саме збиття літака, спочатку почали поширювати російські телеграм-канали, а згодом вже і Міністерство оборони Росії, і спікер Думи Володін відразу ж був на засіданні, і це було для нього дуже зручно перед творити все це засідання на цілу виставу з приводу збиття цього Іл-76-го. Причому, за російською версією, літак збили українці. Вони, українці, нібито використали при цьому системи ППО західного зразка. Про Patriot або Iris-T росіяни найчастіше пишуть. Тобто це американські і німецькі системи якраз захисту неба. І ракету, за версією, знову ж таки, росіян запустили з дистанції 130 кілометрів від російського кордону із Харківської області, або ж від місця в влучання із Харківської області, правильніше сказати так. Головна обставина, на якій росіяни наполягають, і це важливо, що на борту було 65 українських військовополонених, 3 супроводжуючі особи і 6 членів екіпажу, які були росіянами, російськими льотчиками. І відповідно, що українські військовополонені, ну і всі присутні на борту, загинули внаслідок збиття цього літака. Росіяни так само кажуть, що слідом летів ще один літак, це один з депутатів Держдуми озвучив, який часто відзначався, до речі, фейковими різноманітними заявами. Тому слід взагалі всю цю російську версію дуже зараз критично сприймати і стримано. Отже, що летів ще один літак, де було приблизно 80 військовополонених. Всіх їх готували на обмін, нібито. Чому вони літали в цей час біля Бєлгорода, або навіть деякі коментатори стверджують, що літак віддалявся від Бєлгорода. В Бєлгороді в цей час почала звучати повітряна тривога, і росіяни там збивали безпілотники якісь над Бєлгородом, про що Міноборони Росії теж офіційно заявили, що в районі 10-ї ранку було збито там якийсь безпілотник над Бєлгородською областю. Ці речі можуть бути так само пов'язані. Отже, чому цей літак летів від Бєлгорода, від української території, якщо готувався обмін, це поки що невідомо. Літак той другий, де було 80, нібито було 80 військовополонених, за словами цих росіян, їхніх депутатів, розвернули, і він не ушкоджений, тобто в нього ніхто не влучав, не збивав його. Відразу ж таки цей спікер Володін заявив, що Дума російська звернеться до Конгресу США і до Бундестагу щодо цього інциденту. Буде, зокрема, акцентувати на тому, що використані системи якраз Patriot або Iris-T. Тобто вся ця кампанія з російського боку ми вже бачимо, по суті, спрямована на зменшення передачі Україні систем ППО і боєприпасів до них. Тобто мета росіян дуже чітка і зрозуміла. Також вони вже
заявили, що поставлять на паузу, зупинять усі обміни полоненими, які лише нещодавно розпочалися і відновилися фактично після довгої паузи. І наразі, як відомо, що Україна лише одного разу, як це підтверджено, застосовувала системи Patriot для збиття російської авіації, воєнних літаків і гелікоптерів над територією Росії. Це сталося в Брянській області, як ми знаємо, коли під час певної операції, такої ракетної засади, було збито кілька російських літаків і гелікоптерів, 4 одиниці, здається, це єдиний такий випадок. У всіх інших випадках Україна застосовувала ті ж Patriot чи інші системи для збиття російських літаків лише над своєю територією або над нашими водами в нашому повітряному просторі. Це, зокрема, стосується і випадку збиття літака А-50 дальнього радіолокаційного виявлення над Азовським морем нещодавно, коли було ще й Іл-22 підбито. Свіжі події, так? Версія з українського боку наразі не така, скажімо так, гучна і поширена, як з російського. Тобто в інформаційній атаці росіяни зараз зайняли позицію домінантну, перехопили ініціативу. А тут дуже зараз важливо, хто як буде коментувати цю ситуацію. Українська версія спочатку з'явилася на «Українській правді», можливо, найпопулярнішому українському новинному сайті. Там написали, що джерела «Української правди» в Збройних силах України підтвердили факт падіння літака, вказавши, цитую, що це їхня робота. Я навіть зробив скріншот цього допису, бо «Українська правда» потім це відредагувала і витерла, але ми це покажемо. Отже, джерела УП в Збройних силах підтвердили факт падіння літака, вказавши, що це в лапках, тобто це цитата, це їхня робота. Тобто нібито «Українська правда» стверджує, що їм хтось анонімно підтвердив, що це збили українські збройні сили. Джерела в Генштабі стверджують, що літак перевозив ракети для ЗРК С-300. Це може пояснити, зокрема, силу вибуху, яку ми побачили на відео, коли літак врізався в землю і вибухнув. Ну і також на «Українській правді» згодом відредагували і заголовок цієї новини, от як він виглядав. В Білгородській області впав літак Іл-76, в ЗСУ підтвердили. Потім вони забрали власне цю частинку, що в ЗСУ щось підтвердили. От така от історія по цій публікації. Ну, доволі таки дивна поведінка, скажімо так, в цього видання, в цьому випадку, так, коли пишуть одне похапцем, потім починають переписувати, що множить різноманітні сумніви і припущення. Зараз же ми знаємо, що Міноборони України не можуть підтвердити, що літак збили наші військові і пропонують дочекатися остаточних офіційних висновків і коментарів. Інші деталі теж не публікують, не коментують. Можемо також, ну, власне, поки що розглянути версії, які існують. Розглядаючи мотив, можна стверджувати, що те, що сталося, може бути російською провокацією. Росіяни або самі збили помилково чи навмисне, або ще підставили під цей літак під удар навмисне. Там українських систем ППО допускаємо такий розвиток подій. І мета в цьому випадку буде дискредитація України в очах якраз західних партнерів. Мета – зупинка передачі Україні боєприпасів. Припасів, бажано взагалі всієї номенклатури озброєння, бо ось дивіться, як українці безвідповідально так користуються, збивають нібито літаки зі своїми військовополоненими. Ну і в першу чергу, звичайно, Росію дуже цікавить ослаблення наших систем ППО. Якщо почнеться якась пауза, міркування, чи передавати Україні ті чи інші ракети до систем ППО, може взагалі ракети, Таурус і так далі, то це Росії дуже буде корисно. Бачимо, що зараз є проблеми з артилерійськими боєприпасами, а їм, ворогам, дуже би хотілося, щоб і по ППО настали от якраз такі проблеми. Отже, наразі, чи це може бути випадковість, друга версія, так? Чи не знали наші, що там везуть військовополонених, скажімо так? Ну, це невідомо. Це зараз буде гадання на кавовій гущі абсолютно, тому цю версію ми зараз навіть не розглядаємо. Росіяни ж теж могли випадково збити цей літак, зважаючи на те, що в цей час лунала повітряна тривога, і вони там збивали якісь безпілотники. Про точність і ефективність в лапках російського ППО ми вже дуже добре знаємо. В випадку з А-50 вони взагалі самі розганяли версію, що це
це вони збили той літак. Тут же, що викликає підозру, що в росіян відразу ж таки народилася версія. Тобто вони буквально хвилин за 40 почали розганяти історію про те, що українці збили, що там військовополонені були. І питання в тому, чи це не якась провокація, чи це, власне, не було підлаштовано заздалегідь. Чи взагалі були на борту полонені? На цю хвилину ми не маємо відповіді. Може, за годину знатимемо. Ми запишемо випуск, а вже з'являться якісь нові обставини. В цьому зараз складність нашого ефіру, скажімо так. Але я зацитую, зокрема, Дениса Казанського, українського журналіста, відомого із Донбасу родом. Так, він пише таке, що за його даними, жодного обміну полоненими на найближчий час не планувалося, та й літаками наших полонених не возять. Історію з полоненими на борту російського жери просто вигадали, очевидно, аби розправитися із тими військовими, які зараз знаходяться у полоні, і списати все на цю катастрофу. Ми знаємо, що люди гинуть в полоні від катувань, від нелюдського поводження, і росіянам дійсно дуже зручно було би зараз все це підлаштувати і списати на те, що вони загинули, власне, на борту цього літака. Зрештою, те, що росіяни можуть збивати літаки, там, Кремль, оточення Путіна, просто збивати літаки зі своєю якоюсь метою, навіть свої власні, російські, це теж, мені здається, нас нікого не дивує. От історію з Пригожиним, хоча б згадаємо. Дуже абсолютно характерна історія. Тим часом координаційний штаб з питань поводження із військовополоненими теж закликає дочекатися офіційних коментарів, з'ясовують ситуацію, що справді все це могло бути реальним сценарієм, те, що росіяни транслюють, перевіряють все. І омбудсман Лубінець так само закликає не робити передчасних висновків. Тож, власне, будемо чекати більше даних, але очевидно, що ситуація непроста, складна, і Росія вже розгорнула просто інформаційний фронт на цю тему, в першу чергу спрямований на західну аудиторію. Їх цікавить, як поведуть себе українські партнери у цьому випадку. Що ж, далі, власне, поговоримо також про фронт безпосередньо, але перш ніж перейти до огляду там напрямків, скажемо ще про доволі таки цікаву операцію, яку провели минулого року, 19 серпня, наші розвідники, наші спецпризначенці. Це теж стосується російської авіації. Отже, зокрема, вчора на своєму офіційному сайті Головне управління розвідки оприлюднило інформацію про героя України Олега Івановича Бабія, нашого офіцера високого рангу, полковника, який був, очевидно, навіть лідером групи розвідувальної, яка проникла у серпні минулого року на територію Росії у Новгородській області і знищила російський бомбардувальник Ту-22М3 і вивела з ладу ще два таких бомбардувальники на аеродромі Сольці. Ось вже маємо портрет героя із уже зіркою Героя України, тобто власне, тут на його кітелі бачимо ця зірка, хоча пишуть угур, що посмертно присвоїли орден Золота зірка, тому не знаю, чи це фотошоп, чи це дві такі нагороди, власне, Олегу Бабію було присвоєно. Отже, якраз деталі цієї операції опублікували в головному управлінні розвідки. Я ще зараз покажу вам саме кадри того, як виглядала ця подія, як горіли російські літаки у Сольцях. Принаймні, от таке фото тоді з'явилося у серпні минулого року, саме спаленого Ту-22 на тому аеродромі. Це велика відстань від українського кордону, як ми знаємо, Новгородська область, сотні кілометрів, йде мова про більше як 600 кілометрів, які довелося цій групі подолати, аби зайти на цей стратегічний об'єкт і знищити ці літаки. Однак згодом, після успішного виконання завдання, група вже відходила в бік України і принаймні це тривало якийсь час, адже саме знищення літаків 19 серпня відбулося, а в бою 30 серпня, тобто минуло більше як 10 днів, загинув Олег Бабій. Він прикривав відхід своїх бойових побратимів. На той момент він був підполковником, тобто звання полковника теж посмертно присвоїли. Він зазнав смертельного поранення, Олег Бабій, і загинув. І за цей подвиг, за цей бій, власне кажучи, нагородили нашого офіцера найвищою відзнакою, найвищою нагородою, званням Героя України. Отже, так
такий дійсно героїчний бій. Згодом, власне, і життєву історію Олега Бабія, і багатьох наших розвідників, героїв, я впевнений, і екранізують, і книги про це напишуть. Ми ж зараз можемо лише подякувати їм, їх рідним наших героїв, і, власне, пам'ятати про них, і ставити їх як приклад, власне кажучи, вже для майбутніх поколінь українців, тому що безпрецедентні абсолютно операції історичного характеру, от таке проникання на російську територію, знищення російських літаків. Ми тепер знаємо, що частково, власне, діють от такі групи наших спецпризначенців, причому кадрових офіцерів на російській території, і здійснюють подібні операції. Що ж, друзі, далі рухаємося на Харківщину до карти безпосередньо. Я нагадаю, що у нас вчора також відбулася масштабна російська ракетна атака по Україні. Як президент Зеленський наприкінці доби повідомив, 18 людей, на жаль, загинули. І дуже тяжка ситуація якраз в Харкові була. Там найбільше поранених, загиблих і найбільше балістичних ракет, ракет Х-22 було випущено по місту Харкову. Ще й ввечері Харків втретє за добу були обстріляли. А на самій Харківщині у нас, ми бачимо, тримається українська оборона біля Синьківки, Іванівки, Ягідного. Якраз ця дистанція, цей відрізок від Куп'янська безпосередньо, він обороняється успішно нашими військовими. А от поруч, південніше, у нас ближче до Сватового, є проблемна ділянка, де росіяни здобули певне просування від ще минулого тижня. Це події, скажімо так, середи четверга минулого тижня. Тобто вже фактично тиждень минув від тих активних боїв, але штурми росіян не припиняються і тиснуть вони як із Крохмального на Берестове, так і на Табаївку, сусіднє село. Отже, тут ми повернули карту назад, є от три села. Крохмальне, Табаївка, Берестове. І Крохмальне безпосередньо розташоване біля траси Куп'янськ-Сватове. Це село опинилося першим під ударом росіян в ході от їхнього наступу. Тут тримає оборону з нашого боку 103-я бригада сил ТРО. І, власне, відійшли бійці цієї бригади після російських артилерійських обстрілів і штурмів із Крохмального з позицій. І так само тиск ворога на Табаївку був спрямований. І от сьогодні спілкувався з офіцерами 103-ї бригади. Стверджують вони, що Табаївку тримають там оборону наші військові у цьому селі, на підходах до цього села. Хоча були так само і втрати, і дуже жорсткі бої на цьому відрізку біля Табаївки. Зараз вже на цю ділянку вже надійшло підкріплення 103-й бригаді, інші підрозділи. І продовжується оборона цього відрізку дуже важливого, де росіяни намагаються прорвати фронт між Сватовим і Куп'янськом. Ну і знаємо, що вчора власне теж було повідомлено від Deep State про просування російських військ південніше Крохмального в районі траси в бік Берестового, де росіяни змогли закріпитися. До самого Берестового вони не дійшли. Летабаєвка і Берестове – це два села, які зараз обороняють тут наші військові на підступах до Крохмального, намагаються ситуацію збалансувати, стабілізувати і відбити деякі позиції, перейти у контрнаступальні дії. Тобто зараз от така ситуація по цьому відрізку, який одним із найскладніших тут. Інший дуже гарячий відрізок – це безпосередньо напрямок Креміна-Лиман і бої в районі сіл Терне, Ямполівка, Торське. Власне, там було просто таке побоїще російської техніки в минулі дні. Росіяни перли тут великими групами бронетехніки. А сьогодні ми покажемо кадри бою 63-ї окремої механізованої бригади в районі Ямполівки, де вже українські танки, розірвали, зімнули російську штурмову піхоту на тому полі бою, який ми зараз бачимо з дрона, якраз на підходах до села Ямполівка. Отже, як описують самі військові те, що тут відбулося? Спочатку ворог поліз в атаку, закріпився в посадці у сірій зоні. Хотіли рухатися далі, але назустріч виїхали танки 63-ї бригади. Вони пішли в контратаку і стерли позиції ворога, відбивши цей штурм. Активність окупантів в цьому районі доволі висока. Противник буквально щодня здійснює
здійснює спроби прорватися. Останні дні в хід пішла техніка, але вона вичерпується. Тож в пріоритетності набирає піхота, яка йде штурмувати практично в один кінець. Ну, ми і вчора показували кадри штурмів російської піхоти біля Креміної, як прям цілими групами вони вервичками сунуть уперед на позиції без жодного прикриття техніки. Ну, а тут же бачимо, як українські танки розібралися із росіянами якраз ось у цій сірій зоні біля Ямполівки і розбили ворога, фактично знівелювали той штурм, який росіяни тут готували. Далі рухаємося ще на південь. Білогорівці, як ми бачимо, без змін, але ситуація складна і напружена. Із північного сходу ворог підтискає це село. Знову ж таки, далі у нас ділянка Спірне, Веселе, Виїмка, без змін, але пам'ятаємо про неї, бо вона дуже складна. І по Бахмуту у нас продовжується оборона ділянки від Богданівки до Іванівського, де продовжуються так само ворожі штурми. Я зацитую два телеграм-канали, які ведуть безпосередньо військові у цьому районі ведення бойових дій. Вони задіяні. Це Бахмутський Демон і Бахмутський Балу. Один пише, що дивіться, в нас справді зараз біля Іванівського жорстока заруба. Пише, що там знищують росіян активно, але пише це у жорсткій нецензурній формі. Тому ми, скажімо так, жорстока така заруба, росіян знищуємо, поки зайнятий. Коротке повідомлення. Друге повідомлення від Бахмутського Балу. У нас все добре, зберігаємо позиційні бої. Цілодобово росіяни йдуть маленькими групами в атаки. Після того лежать і воняють. Вже накриває арта наші позиції, особливо нічого не змінилося. Побратими позиції тримають на Богданівці. Наразі важко, іноді, власне кажучи, доводиться позиції повертати, відходити. Тобто там відбувається така постійна зустрічна боротьба за ці позиції рубежі. Кліщівці, Андріївці, ми так само бачимо, що змін уже тривалий час по карті не відбувається, тобто ворога вдається стримувати в гарячих таких точках, як то висота 215,7 і ділянка за залізницею біля цих двох населених пунктів. І далі до Авдіївки рухаємося, де дуже важливі події розгортаються в першу чергу на півдні, як ми знаємо, в районі вулиць Соборної, Спортивної і прилеглих до них. Це дачна забудова, ось фактично ось цей такий апендикс, який тут сформувався сірого кольору на півдні Авдіївки. Ворог намагається тут закріпитися. Вчора ми казали, що росіяни там діють доволі дивно, хаотично і незбалансовано, як це описують, зокрема, автори проекту Deep State. І закріпитися досі росіянам тут нібито не вдалося. Загалом, оглядачі пишуть про те, що сили оборони українські зупинили просування російських військ в районі, зокрема, Кам'янки. Це ось на північ від Авдіївки, ось цей район, на північ від коксохімічного заводу, зокрема, тут в районі дач. І також і в південній частині Авдіївки ворог далі не просувається. За повідомленнями з міст, продовжуються активні бойові дії в районі комплексу «Царська охота» або «Царське полювання». Це, знову ж таки, південь, це захід якраз на вулицю Соборну. І в східній частині вулиць Спортивно-Соборна бої теж тривають. Противник підтягує додаткові сили, готується посилити тиск. В Степовому без змін. Степове – це на північ від Авдіївки, район, про який ми не раз говорили. Отже, тут ми бачимо, що загалом теж суттєвих якихось змін по Авдіївці, прилеглих ділянках немає. Лише от сіра зона у нас тут змінюється трохи, от якою вона була, трохи розширилася вона у південній частині, але нічого значного не відбулося. Такі зміни уточнюючі локального характеру. Так само і по Мар'їнці, Новомихайлівці ми бачимо теж, що ситуація перебуває в динаміці, однак по карті, знову ж таки, без змін. На Георгіївку суне тут ворог, намагається в районі вулиці Жовтневої це село атакувати, однак без просування. Ну і згадують також укріпрайон Звіринець у цьому районі, так само, де стримують ворога українці, і росіяни при підтримці бронетехніки намагаються організовувати нові атаки. ЗСУ знищили за минулу добу всю цю техніку, яка йшла на штурми, а те, що залишилося із особового складу, проти
противника відступило на вихідні позиції. Отже, тут теж на південній частині Донеччини біля Вугледару ворога вдається стримувати. Сьогодні пропускаємо Оріхів і Роботинський плацдарм, бо тут від учора нічого нового нам додати не вдасться. Тривають зустрічні бої біля Вербового і Роботиного. Ну, а про якраз Херсонщину і лінію річки Дніпро, лінію фронту, фактично трохи поговоримо. По-перше, у нас з'явилося повідомлення про, знову ж таки, масові скиди коригованих авіабомб на Херсонщину, на правий берег. І мова йде, перш за все, про Берислав, чи Береслав, так, Береславський район. Тут дуже активно от у цій зоні скидають авіабомби росіяни. Тобто це північніше Кринок, північніше от того плацдарму на лівому березі. Але тут літає російська авіація і закидає бомби на десятки кілометрів кориговані. На жаль, вчора було повідомлення про загиблу жінку у селі Шляхове біля Береслава безпосередньо. Ось це село тут розташоване, відразу сусіднє від міста Береслав. І це 60-річна місцева мешканка, на будинок якої прилетіла бомба і розірвалася. Вже сьогодні про загиблого чоловіка теж у Бориславі повідомляла місцева влада. І це наслідки російського авіабомбардування. Тобто, якийсь час було трохи менше бомб, зараз бачимо, росіяни знову нарощують їхнє використання на цьому напрямку. Українські ж військові тим часом дуже активно задіюють ударні дрони, аби нищити російську артилерію, бронетехніку на лівому березі. У нас є, зокрема, кадри від групи Грома, відомий дуже, власне, командир підрозділу аеророзвідки і ударних дронів Роман Костенко. І от бачимо, як зі скидами працюють потужними боєприпасами ці дрони по російській артилерії, яка була замаскована в районі села Челбурдих на лівому березі. І ці маскування у різноманітних там лісових масивах ворогу не допомогли. Все одно прилітає, все одно знаходять із повітря ці російські гаубиці, наші військові, і знищують їх такими скидами. Було знищено 3 одиниці гармат Д-20, Д-30. І от бачимо, як вони виглядають. Вони подібні, Д-20, Д-30 між собою візуально, тому наразі пишуть, що обох типів гармати могли бути знищені, або ж одного із цих типів, Д-20 або Д-30. Ними ж обстрілюють росіяни правий берег, наші ж військові їх виявляють і знищують з дронів, з повітря. Ну і також маємо дуже ефектні кадри від птахів Мадяра, які в районі Кринок вже знищили 2 одиниці ворожої бронетехніки за минулу добу. Йде мова про знищення бойової машини десанту БМД-4М і так само іншу бронемашину, бронетранспортер БТР-82 на тій же ділянці вдалося знищити. Що сталося? Відбулося спочатку дистанційне мінування ділянки дороги, по якій їздять росіяни бронетехнікою, тобто скинули з дронів міни. Ці машини підірвалися російські на мінах, а згодом їх добили вже скидами дронів із повітря, або ж FPV-дронами, просто допалили, так би мовити, ці 2 одиниці техніки, аби росіяни не змогли їх відтягнути і відремонтувати згодом. Також пишуть птахи Мадяра, що 503-му окремому батальйону морської піхоти вдалося знищити російську бронемашину БМП-3. Це все от район Кринок, лівий берег, плацдарм і загалом кількість ворожої техніки, бронетехніки, автомобільної і артилерії, знищеної за минулу добу, просто таки величезно зашкалює. Я був вражений, побачивши, от, наприклад, від нашого генштабу у звіті, число 61 одиниця ствольної артилерії лише за минулу добу. І це в умовах, коли ми по кількості боєприпасів ворогу суттєво поступаємося, але продовжуємо влучно нищити цю артилерію ворожу, зокрема, і от такими дронами. І я радий, наприклад, що ми долучилися раніше минулого тижня до збору на FPV-дрони для наших морських піхотинців на лівому березі. З вашою допомогою вдалося зібрати близько 500 000 гривень, і ми от уже передали рівно 500 000 гривень. Передали нашим військовим на закупівлю FPV-дронів. Тому чекаємо і результатів, і тішимося тим відео, які надходять із цього району. Ну, а ще одна цікава новина
Власне, з цього ж таки району біля Кринок, там вдалося ліквідувати білоруського офіцера, можливо, і найманця, бо за чим же, як не за грошима, не за грішми, він попер у російську окупаційну армію. Отже, знайдено було документи вже в нас, вже після ліквідації цього російського окупанта, білоруса Лазарєва Дениса Олександровича, 76-го року народження, який штурмував Кринки в складі 328-го полку новоствореної 104-ї десантно-штурмової дивізії окупантів. І також з цих документів стало зрозуміло, що військовий квиток білорусу видав військкомат Мінського району в грудні 22-го року, тобто вже фактично після початку повномасштабного вторгнення, вже з лютого тривала велика війна, а він наприкінці 22-го року виробив собі військовий квиток і пішов воювати за росіян. Чи це поодинокий випадок, чи ні, складно сказати. Ну, точно, скажімо так, давно ми не дізнавалися нічого, не отримували верифікованої інформації про знищення цілих підрозділів там білоруської армії чи якихось добровольців з Білорусі, які йдуть на бік росіян воювати. Ми знаємо, що на українському боці воюють білоруські добровольці і Каліновського полк, і інші підрозділи, які справді допомагають, які справді воюють. А от з російського боку от лише такі якісь поодинокі випадки. В цьому випадку це офіцер. Можливо, він отримував якусь добру грошову винагороду більшого розміру завдяки тому, що був власне офіцерського звання. І офіцерів, як ми знаємо, у росіян бракує, особливо на таких критичних напрямках, де треба ходити в штурми лейтенантам, там відповідно ротою керувати чи взводом командувати під час бойових дій безпосередньо, отже, на цьому плацдармі на лівому березі, де мало хто виходить. Власне кажучи, переважно штурми, там це квиток в один кінець, і дуже багато російських підрозділів вже останнім часом саботує такі накази, тікає з поля бою, вдає, що їх виконує і так далі, а насправді в штурми не ходить. Тут же оцей, власне кажучи, громадянин Білорусі повівся інакше, пішов на цей штурм і, відповідно, так само там загинув, був ліквідований. Ну, зрештою, що шукав, те й отримав. Будемо вірити, що таких випадків не буде багато у російській армії, що це переважно поодинокі якісь, скажімо так, не зовсім сповна розуму неадеквати, які от долучаються власне до цієї окупаційної російської кампанії. На цьому, друзі, все. Це всі важливі новини, які сьогодні ми встигаємо під час огляду карти бойових дій обговорити разом із вами. Віримо і знаємо, що завтра буде більше даних стосовно історії з Іл-76 над Білгородщиною і більше важливих позитивних новин з фронту, що важливо. Тож побачимося завтра. Не забувайте про лайки, коментарі до нашого відео. Пишіть, що думаєте з приводу історії біля Білгорода, обов'язково. Я обов'язково почитаю ці коментарі, за них я вам вдячний. І до завтра, до нової зустрічі.